Порівнюючи українську армію та російську армію, в чому їх кардинальна різниця, в чому перевага наших хлопців, що допомагає їм тримати це велике військо на відстані і не давати йому просуватися далі? Ну, перше, що спадає на думку, це мотивація. Ми воюємо на власній землі, ми можемо спиратися на підтримку місцевого населення. Повірте, це досить важливо, тому що, наприклад, в Донецькій і Луганській області, я би не сказав, є досі підтримка навіть після 8 років війни, досі там підтримки місцевого населення немає. Якщо була підтримка місцевого населення в Київській, Чернігівській, Сумській області, то там ситуація для супротивника була дуже несприятлива. Крім того, за 8 років, за ці останні 8 років, деякі модернізація Збройних сил, вона все ж таки пройшла. Я маю на увазі, перш за все, підготовку сержантського складу. Ми перейшли на стандарти НАТО явочним порядком, скажімо так, і велика зараз становий хребет армії – це сержантський склад. В Росії це радянська система, де солдат – це безправне существо, яке повністю залежить від офіцера, а сержант – це, ну, просто ще одна личка на погоні і все. Тобто він не вирішує, він не може керувати солдатами в бою. І це дуже важливо, коли під час бою офіцер виходить з ладу, там поранений, вбитий, то український солдат, він починає керуватися їм сержант. У нас там ціла купа зараз сержантів різного рівня, з різною підготовкою, але вищою, ніж у солдата. А російський солдат після втрати офіцера, він, ну, як баран, він не знає, що йому робити. І, як правило, він відходить з власних позицій. І ми це бачили, ну, декілька десятків, сотні разів за цю війну. Те, що російські генерали гинуть на полі бою за село чи містечко на території України, це наслідок саме такої, так, системи у російській армії? Саме так, то це означає, що, ну, як, ну, там різні обставини є, але в основному це бойові втрати, і як пишуть навіть російські джерела, це він там вскочив на бронетранспортер і возглавив атаку, цитую, а це означає, що полковник вбитий або вийшов з ладу, майор, капітан, лейтенант, і вже потрібно генералу очолювати атаку на невеличкий навіть населений пункт, який, ну, точно не має стратегічного значення.